Доброго ранку, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Споживачам природного газу, які користуються субсидіями, за доставку газу до їхніх помешкань держава відшкодовуватиме частину плати. Про це Суспільному розповів комерційний директор «Хмельницькгазу» Олександр Надольний. Проведено автоматичний перерахунок пільг субсидій, тому нашим споживачам не потрібно хвилюватись. Всі пільги субсидії будуть нараховані управлінням соціального захисту за розподіл природного газу. І відповідно до тих форм прийнятих надання цих пільг субсидій абонентам, вони будуть отримані. За словами Олександра Надольного, плату за доставку газу відокремили, щоб споживачі в майбутньому могли обирати постачальника природного палива, який запропонує кращі умови. Щоб нормально функціонував конкурентний ринок газу, для того, щоб споживач міг сам собі обирати, в кого його купляти, на яких вигідних для себе умовах. Тобто, це питання стосується і купівлі газу для населення. Тобто, якщо зараз у нас в області продажем газу займається Хмельницькгазбуд, який купує газ з ресурсу НАК «Нафтогаз України», то з часом для того, щоб нормально, конкурентно функціонував ринок природного газу, я думаю, що буде багато підприємств газопостачальних, які захочуть так само працювати з населенням і будуть пропонувати вам більш, можливо, вигідні умови. Тобто це вже право буде споживача обирати, в кого купувати газ. В середньому за місяць-два соціальних працівники приймають 50 викликів у рамках соціального проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», організованим за ініціативи благодійного фонду «Карітас». Майже два роки він діє в обласному центрі. Про це розповідає керівник проєкту отець Роман та додає, гроші на нього беруть з міського бюджету. Хто може звернутися до соціального працівника та як саме вони допомагають незрячим хмельничанам – далі у сюжеті. Світлана Касприк втратила зір 16 років тому. Щомісяця 2-3 рази звертається до соціальних працівників, аби їй допомогли пройти обов'язковий огляд у лікарів. Я дзвоню в «Карітас», знаю на пам'ять їхній телефон. Там сестричка Наталя піднімає трубочку, записує, коли мені на яку годину, коли мені треба в поліклініку. І сестричка приходить до мене додому. І ми їдемо там тролейбусом чи пішечком. І коли б я не заказала, вони завжди відгукуються. Таких клієнтів в рамках роботи проєкту 30, розповідає соціальний працівник Інна Мотика. Коли нас замовляє хтось з наших клієнтів, тотально незрячих, це ми маємо право і ми супроводжуємо, в нашу компетенцію входить супровід тільки тотально незрячих людей або інвалідів першої групи. Нам надає маршрут наш диспетчер і ми приходимо під будинок, під під'їзд до людини. Перечасно ми на телефоні домовляємося. Інна Мотика додає, не завжди вдається потрапити без суперечок у чергах до лікаря чи на прийом до працівників соціальних служб. Коли ми приходимо під кабінет до лікаря, у нас є моменти нерозуміння людей, от такої категорії людей, які знаходяться в суцільній темряві. Насправді ми не хочемо нікого дискримінувати, але я завжди пред'являю таке посвідчення, що я є соціальний працівник, який супроводжує тотально незрячу людину і фактично є в цей момент її очима. Якщо отак от мирно, дружно і, що називається, з любов'ю ти до людей звертаєшся, люди йдуть на зустріч. Переважно ті люди, які є клієнтами проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», стоять на обліку в управлінні праці чи у ТОСі. Існує проєкт майже два роки. Як з'явилася ідея створити, розповідає отець Роман. Була потреба для тих людей, яким є важко самим пересуватися, вони нічого не бачать, так, і є потрібна допомога соціального працівника. В місті не було такого проєкту, так, не було якоїсь такої підтримки, щоб, власне, якось допомогти тим людям,
які є незрячими. Аби домовитись про супровід, необхідно не менше як за добу зателефонувати до диспетчера проєкту. Супроводжує соціальний працівник клієнтів не лише у державні установи та поліклініки, а й у магазини, на ринок, допомагають обрати одяг, купити необхідні товари, зазначає Інна Мотика. Ці послуги є безкоштовними. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1603 людини з інвалідністю позору зараз зареєстровані в обласній організації УТОС, повідомляє її голова Лариса Кірікіщук. З її слів, УТОС – громадська добровільна організація і членство в ній не обов'язкове. Реальна кількість незрячих та слабозорих на Хмельниччині чи не вдвічі більша, каже голова обласного УТОСу. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!